Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Дені3D запрошує вас на перегляд чвертьфінального матчу Євро-2016 між командами Росії та Швеції. Неймовірний Златан провів свою збірну вже до чвертьфіналу і тепер їм протистоїть якась нереальна фантастична збірна Росії. Подивимось, як складеться матч, а традиційно перед початком поєдинку гімн країни. Пролунали гімни країн, давайте знайомитись зі складами команд. Росія. На воротах Акінфєєв, в полі Кузьмін, Березуцький, Ігнашевич, Жирков, Денісов, Дзагоєв, Самедов, Широков, Мамаєв, Дзюба. Тренер команди Леонід Слуцький. Збірна Швеції. На воротах Ісаксон, в полі Люстік, Гранквіст, Йоханссон, Олсон, Форсберг, Чельстрем, Ларсон, Дурмас, Берг і капітан команди Златан Ібрагімович. Тренери команди Дені3D та Дені Джуніор. Нагадаю, що в 1/8 фіналу шведи пройшли ісландців, які вперше програли і вперше втратили очки. Якщо б це була груповий етап, то так можна назвати. Ісландці вперше програли і вилетіли з турніру. Златан Ібрагімович забив черговий м'яч, їх тепер на його рахунку 3, і він один з найкращих бомбардирів цього чемпіонату. Росія по пенальті пройшла збірну Італії 10-9. Росія, як і надалі, якщо я не помиляюсь, забила 2 м'ячі за весь чемпіонат, але вже в чвертьфіналі. Таке буває. Ну і подивимось, що буде сьогодні. Жовто-блакитні грають проти збірної Росії, не збірна України, як ми думали. Після того, як закінчились перші два матчі 1/8, всі думали, що Україна та Росія мають бути в чвертьфіналі, але Україна грала з чехами. Результат матчу не буду казати, хто не бачив, подивіться. Ібрагімович, зараз може бути удар від Златана, але з лівої і в захисника. Перший момент. Я думаю, що на це треба і сподіватись чехам, не чехам, звичайно ж, а шведам, на удари Златана Ібрагімовича і Себастьяна Ларсона. Якраз матч з ісландцями показав, що Себастьян Ларсон не гірше Златана може вдарити здалеку. На півмомент був щойно у збірної Росії. Часом їм вистачає і на півмоменту. Інколи моменту особливо небезпечно виводити на удари Артема Дзюбу. Чельстрем. На Ларсона. Гранквіст одразу в один дотик. Люстік. Люстік на Чельстрема. Є забігання від Форсберга. Форсберг. Його підтримує Златан. І Златан розвертається. Удар по воротах. І Акінфєєв перший сейв. Звичайно, накривають по двоє, як мінімум, Златана Ібрагімовича. По-іншому бути і не могло. Тільки так можна стримати Златана. Він потужний, він технічний. Швидкість, звичайно, вже не та. Але він може і пішки пройти, і потім вдарити здалеку. І забити гол. Ісаксон з м'ячем. Віддає передачу направо. Люстік. Дурмаз. Джиммі Дурмаз швидкий і одразу його збиває Жирков. І тримається за ногу Дурмаз. Ні, все нормально, встає. Но за це можна і жовту, звичайно, показати, бо Джиммі Дурмаз виходив на оперативний простір. І можна це рахувати як зрив атаки. Дуже перспективної атаки. Джиммі Дурмаз.
Люстік. Подача на Златана Ібрагімовича, той програє другий поверх у Кузьміна. Ну, Кузьміна програвав у швидкості Ель-Шаараві, тобто Кузьмін тут взагалі гібрид Крістіану Роналду та Серхіо Рамоса, я так розумію, що він все вміє, як в захисті, так і в нападі. Дзюба на Жиркова. Денісов. Не пресингують шведи, але вже пора, тому що вже власна половина поля вже близько до штрафного майданчика. Денісова збиває. І Широков проходить, але Себастьян Ларсен, треба вибивати, але не виходить вибити. І зараз буде аут, все-таки аут для збірної Росії. Шведи віддають ініціативу росіянам. Мало хто це робив. Італія, звичайно, першим номером грала. Росія тільки на цьому Євро притисла словаків. В перші хвилини, потім забили м'яч і відійшли в захист. Тобто першим номером не можна сказати, щоб Росія грала на Євро. 8 хвилин зіграти першим номером – це не дуже багато. А зараз шведи віддають ініціативу і будуть намагатися контратакувати. І ось, перший момент, Форсберг, одразу передача на Берга. Ібрагімович, як важко біжить, але чи зможе? Ні, там Жирков швидкий. На відміну від Ігнашевича, наприклад, або Березуцького, якщо б вони були, то Златан із м'ячем би від них втік. А так Жирков не дав себе обігнати. Олсон, непогано обрізаються росіяни, і є шанси у шведів для таких гострих атак. Ібрагімовича, подивіться, його криють. Двоє зустрічають, але Ібра проходить! Ні, під катом зупиняють Ібру, хоча він уже хотів бити по воротах. Жирков. Широков. Пас на Мамаєва. Мамаєв непогану швидкість показує. Джиммі Дурмас. Оно як грають росіяни! Дзюба на ударній позиції, це дуже небезпечно. Жирков. Мамаєв. Скидає під удар Денісову, але може... Ах, підкат не проходить. Дзюба! Невже пенальті? Та яке ж пенальті? Ну що це таке? В матчі з валійцями також було пенальті для збірної Росії. Ну що там було? Давайте дивитись. Ну, не в м'яч грав, звичайно, швед. Треба було обережніше. Ну і Артем Дзюба може забити третій гол на Євро і наздогнати Златана Ібрагімовича, але потім росіянам буде забити вкрай важко. Тому треба, щоб Ісаксон витягнув. Удар по воротах! І Ісаксон тягне цей м'яч! Молодець Ісаксон! І тепер психологічна перевага на боці шведів, але помиляється Форсберг і одразу заробляє жовту картку. Ні. Не заробляє. Дивний арбітр. Бо тут чиста жовта, подивіться. Ну нехай. Росія, бачу, їй подобається грати першим номером в цьому матчі. Треба зловити. Ігнашевич, подача. Головою ніхто не б'є. І вільний удар для шведів. 36-та хвилина закінчується. Найнебезпечніший момент був, звичайно, у росіян. І це було пенальті. І героєм якого став Ісаксон. Наліво віддає голкіпер збірної Швеції. Олсон, Чельстрам. На Люстіга. Люстіг може запускати Джиммі Дурмаза. Джиммі під себе бере м'яч, але кудись тікає від м'яча, він загубив, по-моєму, закрутився, в космос точно не полетить, бо з таким апаратом вестибулярним, хоч би правильно це вимовити, звичайно, в космос ніяк. Якщо він закрутився від одного прибирання під себе м'яча, то що тут скажеш, Форсберг непогану швидкість може розвинути, віддає передачу, але Ібрагімовича там уже немає, Березуцький. Акінфєєв. Збивають Форсберга. Він хотів піднапрягти трошки Акінфєєва. Дзагоєв. Тут Чельстрам з ним бореться. Широков.
намагаються зламати гру росіян і плани на гру росіян-шведи, але щойно могли допустити велику помилку, пропустивши з пенальті. 45-та хвилина пішла. Зараз не пропустити, звичайно, в роздягальню. Жирков! Підтомився Жирков, ще й руками там жонглює. І спиною, ну, футбольний фрістайл за ним, звичайно, плаче. Джиммі. Віддає на Олсона, чи зможуть ще одну атаку провести шведи? Ні, Самедов читає цю передачу, але тут було легко її прочитати. Ну і Самедов ще й читає вкидання аута. Загоїв. Широков. Широков не швидкий, Олсен має його наздоганяти, але Широков вже технічний. Він і не з таким стадом грав. Широков. Подача! Люстіх! І треба вибивати. Йоханссон, ні. Перший тайм закінчується, не буде кутового для збірної Росії. 0-0. Поки що шведи вичікують свого моменту. Один момент міг виникнути, але Златан Ібрагімович не зміг втікти від Жиркова. Ну і також росіяни не реалізували пенальті. Поки що відпочинемо, перерва. Повертаємось на чвертьфінальний матч Євро-2016 між командами Росії та Швеції. Після першої половини зустрічі 0-0. Артем Дзюба не реалізував пенальті. Златан Ібрагімович не зміг втікти від Жиркова один на один. Себастьян Ларсон помиляється при передачі. Шукають, звичайно, Ібру. Не намагаються навіть підійти ближче до штрафного майданчика, до воріт. Шведи розраховують на дальній постріл. І це є в цьому своя логіка. Зараз дуже небезпечний момент у росіян. Є своя логіка, тому що Златан Ібрагімович і Себастьян Ларсен, для них не обов'язково заходити в штрафний майданчик, щоб забивати. Вони можуть нормально пробити і здалеку. Але поки що такої нагоди гарної не виникало. Ісаксон грає кулаками. Загоїв. Штрафний майданчик. Дуже небезпечно. Головне не збити зараз нікого. Мамаєв! І тут головою. Ларсон ще блокує. І буде аут для команди Леоніда Слуцького. Дуже багато росіян. Ми чуємо на трибунах кожного матчу. Дуже багато росіян. Постійно вони підтримують свою збірну, якою б дерев'яною вона не була. Дзюба. Олсон одразу вперед. Берг. Олсон. Лівим флангом відкривається Чельстром. Берг. І тут не встигне Златан. Широкий крок, але повільно бігає. Все-таки Златан Ібрагімович. Тут зараз Ісаксон і Олсон. Не розібрались, але Ісаксон був перший, він вибив. Широков міг скористатись цим і вийти один на один. Мамаєв іде з поля, Дініс Черешев виходить. Дініса Черешева ми не бачимо біля арбітра, закривають потужні тази шведів. Черешев – це, звичайно, підсилення атаки. Не хоче Росія дотягувати до серії пенальті, бо не завжди вийде вигравати. Але удар Широкова і Ісаксона. Ще один рятівний момент. Ну от в цьому матчі вперше у Росії більше моментів, ніж у суперників. Тому все може бути. Може бути така іронія долі, коли суперник візьме твоєю ж зброєю. Подивимось, як буде. Ісаксон непогано. Ісаксон розпочинає атаку, навіть її розганяє трошки Ібрагімович. Йоханссон віддає на Златана. В пасивному офсайді був Берг. І не встиг Златан віддати, коли вже вибіг
вибіг Берг з офсайду, Черешев. Форсберг, Ларсон у нього забирає м'яч і відправляє начебто на фланг, але Дзюба! Дзюба перехоплює, він здоровенний, цей Дзюба як гулівер якийсь російський. І постійно своєю головою все перехоплює. Джиммі Дурмас. Черешев відбирає, немає атаку шведів, не можуть вони вийти в атаку. Черешев подає, і Ісаксон має бути, і порожні ворота не дати пробити. Самедов. Удар Дзюби і не точно. Не точно, можливо, ще й офсайд був. Так, був офсайд, зафіксував це арбітр. Ну, якось занадто віддають ініціативу шведи росіянам, так можна і пропустити. Йохансен. Гранквіст. Чельстрам. Обіграв росіянина. Ларсон, непогана передача, Берг! І невже він не встигне? Берг встигає. Ні, Жирков тут як тут, дивіться. Жирков постійно на крок попереду. Дзюба, але Чельстрам також не спить. Йохансон. Намагаються шведи атакувати, але погано виходить. Форсберг, ну, забігання з Кузьміним, це нереально. Ми вже бачили в тому матчі, як Кузьмін бігає. Березуцький. Самедов. Кузьмін. Отут би відібрати м'яч у Кузьміна, і тоді його не було в захисті, але Ларсон. Зайвий рух ногою. Ну, а якщо б його не робив, то, мабуть, не побіг би, а просто впав. Чельстрам. Себастьян Ларсон. Джиммі Дурмас. Берг. Забігання Люстіга. Ну і Черешев робить підкат з до доїжджання. Не знаю, яким чином провокує це доїжджання по полю. Який крот його там підштовхує? Ну і Златан. Златан має бігти, звичайно, на ударну позицію. Там багато людей. Але спробують на Златана. Ні, не на Златана, удар! Форсберга через себе, але не той. Не та людина б'є через себе, щоб забивати. Було красиво, але неефективно. Акінфєєв майже без роботи, два сейви, пишуть нам. Ісаксон 7. Ну, Ісаксон попрацював. Денісов. Дзюба. Широков. Кузьмін в глибину. Гранквіст скидає назад. Ісаксон. Джиммі Дурмас. Ну, що таке? Невже втомився вже? Але перехоплення! Перехоплення Ларсон! Форсберг сам буде бігти, у нього гарна швидкість. Але можна віддати вже на Златана. Златан і подача пішла. Себастьян Ларсон розвертається. Ларсон, можна пробивати. Ларсон, удар. Ні, Черешев тут як тут. І двоє всього, троє. Два в три виходять росіяни, але Гранквіст читає. Все нормально. Йохансон. Почали шведи атакувати. Є шанс віддати гарну передачу, але Олсон якось не дуже гарно віддав. Златан не там, де він повинен бути, звичайно, не ударна це позиція зовсім. Але він намагається вести команду, а не тільки чекати пасу на удар. Кузьмін. Широков. Черешев. Жирков, подача. Дініса, удар по воротах. Ісаксон, і ще один мегасейв. Ну, шведи так і програють. Один Ісаксон не може стільки тягнути. Ну, добре, що він поки що рятує, але ж скільки можна? Шведи чітко хочуть обіграти росіян їхньою ж зброєю. Нічого не створивши майже, але вигравши. Заміна у збірної Росії. Глушаков виходить замість Широкова. Ісаксон. І чи є хтось в нападі? Немає нікого в нападі. Форсберг віддає на Чельстрама. Розбігається Златан, але біжить Берг. Але тут Кузьмін. Кузьмін. Ракета. Глушаков. Передача. Дуже довга передача. Черешев.
Підтомились шведи. Люстіг забирає і вибиває в аут. Підтомились шведи, дуже важко їм буде в додатковому часі, якщо вони витримають ці 3 хвилини. Дініса також не першої свіжості. Ну, звичайно, треба буде на додатковий час якісь корективи вносити тренерам збірної Швеції, але дуже важко. Там Зенгін тільки може так більш-менш підсилити, замінити. А так грають найкраще. Люстік на Джимі Дурмаза. Себастьян Ларсон показує свою техніку, але вона тут була не дуже доречною. Денисов. Накидончик. І тут має бути Ісексон. Все, додатковий час. І ще один додатковий час для збірної Росії. Ну і подивимось, який склад вийде на овертайм у шведів. Насамперед, жодної заміни поки що тренери збірної Швеції не зробили. Але видно, що команда підтомлена. І ще одна заміна у збірної Росії, 2 заміни у збірної Швеції. Повертаємось ми на матч 1/4 фіналу Євро-2016 між командами Росії та Швеції. Овертайм, шановні друзі. 2-й овертайм для збірної Росії. Проти Італії вони виграли по пенальті. Подивимось, як буде зі шведами. Джимі Дурмаз. Передача на Себастьяна Ларсона. І заплутався Себастьян. А Кюнфєєв не заснув. Хоча Златан вже готовий був у нього забирати м'яч. Провал. Провал у збірної Швеції. Денисов навішує. Денисов навішує, начебто на удар це не дуже схоже. Ісаксон. Звичайно, поки що гравець матчу Ісаксон. Якщо шведи виграють, то так і буде, незважаючи на те, хто заб'є і як виграють шведи. Бо стільки він врятував. Він і пенальті взяв, і мертві м'ячі брав. Дуже сильно відіграв Ісаксон основний час. Зенгін, він свіжий. Передача на Златана Ібрагімовича, але Жирков! Жирков закриває Златана весь матч. Починаючи від того, що не дав втікти один на один, і закінчуючи поки що цим моментом. Зенгін. На Зенгіна треба зараз грати, тому що він щойно вийшов. І Зенгін непогано йде. Зенгін, удар по воротах. Удар Якінфєє. Ось вам і свіжі сили. У збірної Швеції сам пройшов. І вдарив непогано в ближній кут, але Якінфєєв зреагував. Нагадаю, що росіяни ще не пропускали на цьому Євро. Зенгін. Зенгін! Удар по воротах! 1-0! Швеція виграє! І це Зенгін! Перший м'яч пропускають росіяни! І це відбувається на 100-й хвилині! Чвертьфінального матчу Зенгін! Свіженький вийшов! Тільки що пройшов, заробив кутовий, а тепер пройшов! І ніхто не встиг його прикрити! І в ближній кут він забиває! Ось так заміна спрацювала! Зенгін! Герой Швеції разом з Ісаксоном! Ну і, звичайно, зі Златаном Ібрагімовичем. Бо якщо б не було Ібри, то навряд чи тут грали б три корони, одним словом. Чудово, чудово. Ось і працює зброя збірної Росії проти збірної Росії. Всі матчі, які ми бачили за участю росіян, це було купа моментів біля їхніх воріт, біля воріт Акінфєєва, але вони не пропускали. А самі могли забити з одного моменту. У шведів було більше, ніж одна нагода, але дуже багато не реалізували самі росіяни. І зараз кутовий. Це ще не кінець матчу, звичайно. Росіяни зараз підуть вперед всіма силами, і шведам треба відбиватися.
Подача. Удар головою, але Березуцький б'є не точно. Програв Себастьян Ларсон позицію, та і з ростом він також програє. 1-0. Закінчується перший додатковий тайм. Джиммі Дурмас. Ларсон. Знову Джиммі Дурмас. Відправляє на Златана Ібрагімовича, але там Ігнашевич. Ігнашевич і Кузьміна таки не замінили. В матчі з Італією його змінили. Тут все-таки він відбігав. Березуцький! Розганяє все, що можна. І Саксон! І перед собою удар по воротах вище воріт! Перед воротами відбивав Ісаксон невпевнено, і Дзагоє в боротьбі. Все-таки знову з Ларсоном. Ларсон всюди. Всюди програє другий поверх, але все-таки заважає пробивати. 10 ударів проти 6. 10 у росіян, 6 у шведів. Златан там ледь дихає, таке враження, але ніхто його змінювати не буде. Ісаксон підтягує вже час. І перший додатковий тайм закінчується. 1-0 поки що збірна Швеції перемагає. Єдиний гол забив Зенгін, який вийшов на заміну. І йому вистачило 10 хвилин, щоб відзначитись. Ось така вдала заміна. Другий овертайм. Росія зараз піде вперед всією командою. Тому у шведів з'являться зони. Дзюба. Але з'являються зони у росіян. Удар 1-1. Початок другого овертайму. І росіяни вже нікуди йти не будуть. Росіяни вже будуть чекати пенальті. Це зрозуміло. Вони врятувались. І тепер вони будуть розраховувати на сценарій матчу з італійцями. А що ж так шведи пропустили? Ну, так не можна. Не кожен раз Ісаксон буде рятувати. Тут проспали. Проспали шведи. Замріялись, мабуть, в цій маленькій паузі між овертаймами. І пропустили гол. Росіянам тільки дай такий шанс. Вони миттю відкриються куди треба, віддадуть пас як треба і заб'ють. 1-1. 107 хвилина на другій хвилині другого овертайму. Забивають росіяни, а що? Бачимо, що росіяни спростовують мої слова і не будуть вони чекати пенальті. Вони будуть вигравати без пенальті, але Лівіцький. Берг. Златан. Біжить Златан. Віддає передачу Ігнашевич. Чим він там пахом чи чим він забрав цей м'яч, чим він перехопив? Жовта картка комусь була. Невже Златан? Ні, не Златан. Оскар Лівіцький. Збиває свого опонента. Ну і на 115-й хвилині заробляє жовту картку Ігнашевич. Якби не він, Лівіцький вийшов би один на один. Дивіться, як Кузьмін бігає нормально так на 116-й хвилині. А от Златан видати пас не може. Загоєв, щось багато тут росіян. Березуцький ще залишається в нападі. Тобто Слуцький дав команду вигравати без пенальті. Подача невдала. І чи буде якийсь момент ще в цьому матчі? Вже втомлені зовсім шведи. Росіяни почувають себе дуже добре, дивлячись на їхні атаки. Зенгін. І Кузьмін, подивіться, яке пришвидшення! На 120-й хвилині. Жорді Альба, мабуть, дуже сильно заздрить Кузьміну. Ібрагімович, Зенгін. Кузьмін не відчіпляється від Зенгіна. Ібра. Ігнашевич пролітає. Ібра. Штовхають Ібру. І Кузьмін! А хто ж ще? Як не Кузьмін? І пенальті. Другі пенальті для збірної Росії. Як цей Кузьмін так бігає? Ну скажіть, де у людей здоров'я?
Хіба є такі люди з таким здоров'ям, як у Кузьміна? Він бігає 120 хвилин, а на 120 ще пришвидшується, як ніби він щойно вийшов. Зингін на 100 хвилині і на 107 Дзагоєв. Забивали, і ми побачимо ще одну серію пенальті у виконанні збірної Росії. Подивимось. Цікаво. Врятувались росіяни на 107 хвилині. Ну, звичайно, шведи дуже неуважно зіграли. Хоч і ударів побільше у росіян, але в площину воріт однаково. По 4. Артем Дзюба вже не забивав пенальті в цьому матчі. І подивимося, як зараз проб'є. Удар Дзюби. І знову в ту ж точку. Златан забиває. 1-1. Ігнашевич проти Ісаксона. Ісаксон відбиває, але в свої ворота. По центру був удар, але, мабуть, потужний, і Ісаксон не впорався. Гранквіст забиває. 2-2. Три-два, росіяни попереду. Три-три. Жирков. Поперечка! Жирков б'є в поперечку. Берг може вивести Швецію вперед. Акінфеєв тягне! А хто сумнівався? Хто сумнівався? Ігнатієв, який вийшов на заміну, зараз пробиває п'ятий пенальті. І... головою! Головою Ісаксон! Оце неймовірно! Головою він перерує м'яч! Перерує удар в післяматчевих пенальті! І зараз Зенгін! Зенгін! Вирішальний пенальті від нього! Подивимось! Забиває Зенгін! Герой матчу Ісаксон і Зенгін! Просто неймовірно! А як Ісаксон головою перерував? Ну що ти зробиш? Ісаксон неймовірний! Просто неймовірний. Взяв і головою перерував. Що тут скажеш? Це найкрутіший сейв цього Євро. В такий момент так зіграти. Холоднокровно. Просто холоднокровно. Росія вилітає. Дехто скаже нарешті. Наприклад, я. Нарешті вилітає, тому що тільки в цьому матчі вони зіграли більш-менш непогано. І це була, звичайно... це був елемент тактики збірної Швеції, віддати їм ініціативу, але, звичайно, шведи часом переборщували з цим, бо моменти виникали у росіян занадто небезпечні. Але шведи домоглись свого, вони забили гол, потім, звичайно ж, пропустили. І по пенальті таки виграли. Ібрагімович буде в півфіналі, ми його вітаємо, бо це останнє Євро для Златана у складі збірної Швеції, і він вже точно піде красиво. Бо півфінал Євро – це гарний результат. Вітаємо жовто-блакитних. Будемо чекати наступних чвертьфіналів. Будемо дивитись, хто з ким буде грати в півфіналі. На цьому я прощаюсь з вами. До наступних трансляцій. Для вас матч коментував Дені 3D. На все добре!